Доброго вечора. Я Тетяна Даниленко. Це кримсько-татарський канал АТР. Наш гість сьогодні Юрій Вітренко, виконавчий директор НАК «Нафтогаз України». Доброго вечора. Доброго вечора. Ми напередодні великого газового загострення, схоже. «Газпром» вчора вже висловив свою пропозицію «Нафтогазу». Ви сказали, що отримали її факсом. Теж дуже цікава деталь. Власне, пропозиція полягає в тому, що знижка, відмова від всіх взаємних претензій і контракт на 1 рік. Ви назвали ці умови неприйнятними, а контракт на 10 років за тих самих умов прийнятно? Почнемо з того, що, наприклад, про знижку в конкретній пропозиції «Газпрому», про які ви зараз питаєте, немає жодного слова. Це ми можемо так здогадуватися, або ми можемо враховувати слова Путіна, який має певний вплив, як ми розуміємо, всі на «Газпром». Але в пропозиції «Газпрому» про знижку нічого не кажеться. В тому факсі так. Про знижку немає. Вчора в ефірі ICTV були ви і профільний міністр. І профільний міністр, і ви запевнили, що газове питання на зустрічі в Нормандській четвірці обговорюватися, ймовірно, не буде. Так, не впевнено сказали, але нібито не буде. Впевнено запевнили. Все-таки є якісь гарантії, що врегулювання по Донбасу не буде розглядатися в одному пакеті з газовим питанням? Дивіться, «Нафтогаз» – це корпоративна структура. Нашим контрагентом є «Газпром». Нормандський формат – це міжурядовий формат, або навіть формат, який включає очільників країн. Це не питання «Нафтогазу». Ми, в принципі, не знаємо, про що будуть казати очільники країн в нормандському форматі. Я казав про те, що з одного боку ми, як «Нафтогаз», не знаємо про якусь конкретну підготовку про розгляд питань газових на нормандському форматі, що, можливо, вказує на те, що ці питання не будуть там обговорюватися. Також ми чули запевнення пана Пристайка про те, що Україні вдалося відбитися від цих газових питань на нормандському форматі. З іншого боку, російська сторона намагалася затягнути ці питання у нормандський формат. Просто дуже нагадує ситуацію з Молдовою, яка в жовтні дійшла згоди з усіх питань з Росією, в тому числі Придністров'я, на вкрай невигідних з боку, так виглядає, умовах. Чи є якісь взагалі гарантії, що так не відбудеться з Україною? Там 10-річний контракт, знижка 25%. Ви самі не раз сказали, що ніщо не буває дорожчим, ніж дешевий російський газ. І потім там зустріч президента з лідером сепаратистів, обмін люб'язності, знайомство дружинами, як це було в Молдові. Цю ситуацію молдовську можна екстраполювати на нашу? І як ви гадаєте, не може так статися, що у нас відбудеться те саме? Можу сказати тільки як громадянин, що найкраща гарантія, щоб того не сталося, це гідність і прагнення до волі українського народу, який український народ вже неодноразово демонстрував. Якщо потрібно буде, ми продемонструємо пану Путіну ще раз волю українського народу бути вільним народом в європейській сім'ї. Про інституційну можливість такого якогось політико-економічного рішення. «Нафтогаз» інституційно набагато більш незалежний від уряду, ніж той «Нафтогаз», який там часів 2008 року, і всіх попередніх газових криз, коли політичні лідери там про щось домовлялися з Путіном, спускали це рішення «Нафтогазу». «Нафтогаз» там же на місці в Москві розрулював усі питання з «Газпромом». Чисто технічно щось таке може відбуватися цього разу? По-перше, не може, хоча б тому, що минулого разу, коли прем'єр-міністр давав якісь такі інструкції «Нафтогазу», і прем'єр-міністр, і відповідний менеджер «Нафтогазу», на жаль, але вони були за ґратами. Потім їх виправдали, але мені здається, що цей урок засвоїли українські чиновники, і тому вони не будуть робити такого не зараз, не потім. Тобто посадка Юлії Тимошенко – це прецедент, який дасть можливість жодному іншому лідеру не робити так, не домовлятися з Путіним і не спускати ці рішення «Нафтогазу». Я просто кажу, що це з певним чином всіх
насторожує або принаймні призводить до якогось реалістичного сприйняття світу. З іншого боку, причому я не кажу, що Юлію Володимирівну неправильно кинули за грати, я просто кажу про те, що це було, і цей факт він викликає у державних службовців певну інституційну пам'ять, як ви кажете. По-друге, я би сказав, що 2008 року, 2009 року Нафтогаз був все ж таки не частиною уряду, а теж окремою корпоративною структурою. Просто наразі у порівнянні з тим Нафтогазом, Нафтогаз, там, зокрема моя команда, ми є набагато більш компетентними і підготовленими в деталях всіх газових відносин, і ми завжди можемо пояснити як уряду, так і українському народу, що є невигідно, наприклад, в пропозиціях Газпрому. Бо якщо, наприклад, прочитати інтерв'ю тоді першого заступника голови Нафтогазу Ігоря Діденка, який підписував деякі з контрактів, який мав провідну роль у підписанні контрактів 2009 року, він зазначає в своїх інтерв'ю, що Газпром тоді фактично обдурив Нафтогаз. Тобто Юлія Володимирівна, вона домовилася про певні речі, але потім на етапі впровадження Газпром запевняв Нафтогаз, що, наприклад, це відповідає певним європейським нормам, там, що ціна, вона є на певному рівні і так далі. А, на жаль, тоді фахівці Нафтогазу не перевірили, відповідно, ці запевнення Газпрому, і це дало змогу Газпрому, як каже сам один з очільників Нафтогазу, обдурити Нафтогаз і обдурити всю країну. От зараз такого не вийде, бо ми фахово працюємо над тим, щоб не дати цього разу російській стороні обдурити українську сторону. Ну, то, грубо кажучи, якщо там Зеленський спустить готовий драфт якогось там рішення по газовому питанню, ви не будете бездумно його підписувати? І ми взагалі ніколи нічого не підписуємо. І у вас є право ні, чи право вето таке певне? Ні, в нас є, ну, дивіться, наприклад, якщо там в мене є довіреність для підписання відповідних документів з Газпромом, я це роблю регулярно. Але це означає, що з цієї довіреності є відповідальність. Тобто, коли я підписую якісь документи з Газпромом, я розумію, що це моя особиста відповідальність. І мені не може ніхто вказувати на те, що я зобов'язаний підписати якийсь документ з Газпромом, який не відповідає інтересам Нафтогазу, інтересу країни. От такі б вказівки були незаконними, по-перше, а по-друге, це ніяк не позбавляє мене відповідальності за те, що якщо я зроблю щось не так. І це стосується не тільки мене, а всіх керівників державних компаній, які або за статутом, або за довіреністю наділені відповідними повноваженнями. Тому політичні домовленості – це добре, але вони імплементуються або через прийняття відповідних нормативних актів, це рівень держави, або вже потім господарюючі суб'єкти, такі як Нафтогаз і Газпром, розуміючи, що є корисним для країни, що є корисним для їхніх компаній, укладають певні вже комерційні контракти. Тобто не працює так в корпоративному світі, що якийсь там політичний очільник про щось домовився, що є невигідним, наприклад, для країни, для компанії, і він дав відповідну вказівку. Але я не очікую, наприклад, якихось таких вказівок від політичного керівництва країни. Ми з паном Оржелем, і з прем'єр-міністром, і з президентом, коли це ми обговорюємо, поки що ми бачимо, це те, що всі налаштовані на те, щоб діяти в інтересах України. І це вже наше фахове завдання, як Нафтогазу, пояснити всім, де є певні ризики, що вигідно, що невигідно, як ми маємо рухатися. А є якась пропозиція Росії, від якої неможливо відмовитися? От, скажімо, там тривалий контракт, заповненість, ну, хороші обсяги транзиту, я не знаю, дешевий газ, знову ж таки, для внутрішніх споживачів. От є якась така пропозиція, від якої неможливо відмовитись для Нафтогазу, і тоді ми відкликаємо всі свої арбітражні позови, обнулюємо історію про 22 мільярди, з яких ми можемо щось отримати, щось не отримати, і погоджуємося на домовленості від Газпрома. Ну, це виглядає так дуже фатально, домовленість, від якої не можна відмовитися, але в практичному сенсі зрозуміло,
що є певні речі, від яких нелогічно відмовлятися, по-перше. Ну і по-друге, якщо ми відмовлялися, ми діяли б не в інтересах Нафтогазу, не в інтересах країни. Наприклад, якщо «Газпром» каже, що ми виконуємо рішення попереднього арбітражу, і ми сплатимо або грошима, або у вигляді газу 3 мільярди доларів, які ми вам винні. Якщо ми виконуємо рішення антимонопольного комітету і сплатимо штраф, який нам призначив антимонопольний комітет, або знайдемо якесь інше рішення з антимонопольним комітетом, як виконати відповідні вимоги антимонопольного комітету. Якщо ми продовжимо транзит таким чином, щоб була повна відповідність європейським правилам і покривалися повні витрати України на транзит. До речі, ми ж навіть не вимагаємо якихось надприбутків. Ми просто кажемо, що наступна угода по транзиту має покривати всі витрати української сторони на транзит. Мені здається, всі розуміють, що це дуже є обґрунтоване, навіть не бажання, а позиція. Тому, якщо «Газпром» скаже, ми повністю покриємо ваші витрати на транзит. Далі, якщо, наприклад, «Газпром» скаже, ми готові продавати газ за європейськими правилами, тобто відповідності, наприклад, до законодавства про захист конкуренції, причому ціна буде ринковою, економічно обґрунтованою, у даному випадку це ціна німецький ринок мінус вартість транспортування, то від такої пропозиції буде і нелогічно, і складно відмовитися. Якщо, наприклад, від такої пропозиції відмовиться Нафтогаз, відокремлений оператор, тощо, це буде означати, що ми свідомо йдемо на якусь конфронтацію. А ми у даному випадку не йдемо на конфронтацію. Тобто це складно, як громадянам України, відкласти, наприклад, політику в сторону. Але ми кажемо, тут економічне питання, в інтересах України все ж таки зберегти транзит. І тому ми відкладаємо політику, ми відкладаємо емоції, ми суто конструктивно і прагматично ведемо перемовини з «Газпромом» по відповідних комерційних питаннях. Вчора «Нафтогаз» заявив про те, що Європейська комісія не рекомендувала Києву з 2020 року напряму купувати природний газ в Росії. Раніше про це повідомляли російські ЗМІ, зокрема джерело агенції ТАСС. І ви сказали, що це спроба російських державних ЗМІ переконати когось в тому, що ЄС підтримує наміри Росії отримати контракт з допомогою політичного тиску. Звідки така впевненість? Тут лінгвістичне питання. Ми спростували інформацію про те, що вони рекомендували. Бо коли ви кажете, що Єврокомісія не рекомендувала, воно може звучати так, що вони нам сказали, не купуйте газ у росіян. Європа тисла на Україну, щоб Україна погодилася? Ні. Тут нещастя, але це наша свідома політика. І ми були успішні в реалізації цієї політики, що в нас була консолідована позиція з європейцями. До речі, ми жодної пропозиції «Газпрому» від себе не робили. Ті два варіанти, які розглядалися, вони були запропоновані Марошем Шефчовичем, це віце-президент Єврокомісії. Тобто ми зробили так, що в нас повністю консолідована позиція з європейцями. Європейці навіть формально ініціюють певні варіанти, ми з ними погоджуємося, російська сторона не погоджується. Ці варіанти стосуються виключно транзиту, у повній відповідності до європейських правил. Щодо, наприклад, купівлі газу, вони кажуть, дивіться, у вас є ринок в Україні. Щодо оптового ринку, в нас існує більш-менш ефективний оптовий ринок. За європейськими правилами будь-хто може продавати газ на цьому ринку. У нас немає навіть обмежень для російських компаній, але там і європейські компанії вже торгують на цьому ринку. Тому і «Газпром» напряму, і ми кажемо, ми тільки заохочуємо «Газпром» продавати газ на україно-російському кордоні, щоб європейські компанії могли продавати цей газ в Україні. Тоді, відповідно, ціна буде Німеччина мінус вартість транспортування, оскільки європейські компанії не несуть ці витрати на транспортування до Німеччини, вони газ продають тут. І, по-друге, європейські компанії зможуть бронювати потужності української ГТС для того, щоб цей газ транзитувати в Європу. Тобто для нас це найкраща ситуація. Для європейців найкраща ситуація. І, в принципі, для «Газпрому» з комерційної точки зору це теж приваблива пропозиція. Вони отримують кошти за газ.
такі ж кошти на кордоні України-Росії, як вони отримують від продажу газу в Німеччині. Якщо врахувати вартість транспортування, тобто вони не сплачують за ці вартості, просто на цю суму продають, роблять меншу ціну. Тобто тут росіяни не збрехали, це просто інша інтерпретація одного і того самого, я правильно? Ні, наскільки я розумію, був поширений фейк, тобто брехня простою мовою, про те, що на нас тисне Європа погоджуватися на якісь невигідні пропозиції з боку росіян. Такого жодного разу не було. Я особисто беру участь у всіх консультаціях, тристоронніх зустрічах, зустрічаюся додатково в двосторонньому форматі. Жодного разу Європа не тисла на нас приставати на якісь невигідні пропозиції росіян, які б не відповідали європейським правилам. Може і тоді, в 8-9 році, ніхто не тиснув Україну. Це тільки так подавалося, що Євросоюз там теж Україну тисне, а домовитися з Росією. Ні, не тис. Вони просто казали, що вони сподіваються на те, що Україна домовиться з Росією. Вони, як це тиснули? Вони просто казали про те, що дійсно потрібно домовлятися і в інтересах Європи, і в інтересах України, і ми це саме розуміємо. І тоді вони логічно, да. І тоді вони казали, що ми теж не маємо нічого проти того, щоб нові контракти вони були деполітизовані, вони були на ринкових європейських умовах. Проблема тільки в тому, що росіяни не хочуть укладати контракти на справедливих європейських умовах. І навіть контракти 2009 року, які були укладені, ми можемо окремо про це говорити, але вони не в повній мірі відповідали європейським ринковим правилам. І вони не відповідали саме на користь Росії. З іншого боку, ми можемо казати, чому, наприклад, Європа не втрутилася, не перевірила ці контракти, не допомогла Україні там щось зробити. Допомагати Україні, звичайно. Так, мало того, було сподівання, що Україна має там таких фахівців, там технічних спеціалістів, які могли відповідно щось робити. Крім того, є і фактор там тиску з боку Росії. Тобто ж ми розуміємо, це ж було все в ситуації, коли був відключений газ для України, для Європи. В Україні вся система була розгорнута, так званий фізичний реверс. Це загрожувало катастрофі певній там техногенній і гуманітарній в Україні. А в деяких європейських країнах тоді реально гинули люди. Тобто в Польщі, наприклад, нашому сусіді гинули реально люди. На території Європи від того, що не було газу, не було тепла, гинули люди. Гаразд, все-таки на цих же переговорах, куди ви там достатньо часто їздите, спілкуєтесь, в тому числі з Шефчовичем, вас також запевнили, що рішення Бундестагу щодо імплементації газової директиви, воно не знімає з-під санкцій Північний потік-2, не робить для нього певні винятки і не зобов'язує Північний потік там ділити транспортування і видобуток, чи в будь-якому випадку дозволить йому запуститись на повну потужність. Не на 50%, а от на повну потужність нормально і запрацювати вже з наступного року. І уряд, і Нафтогаз заявили про те, що все буде добре, це нам не загрожує. Знову ж таки, чому, от як так, якщо більшість європейських оглядачів і російські медіа, вони сприймають це рішення Бундестагу як таке певне виключення для Північного потоку-2. Я не слідкував, що казали про це в Україні. Я був спочатку в Берліні, потім в Брюсселі. Але тут потрібно певна деталізація. По-перше, це питання обговорювалося не з Єврокомісією, тобто не в Брюсселі, а в Берліні з німецьким урядом. І також я мав ряд зустрічей з німецькими депутатами, переважно опозиційних фракцій. І тут можу сказати, що депутати німецької опозиційної фракції, вони вказували на те, що навіть вони не довіряють уряду. Там опозиція розділилася. Одні вважають, що це за Росію, інші вважають, що це проти Росії. Щоб навіть говорити про зелених і альтернативу для Німеччини, так? Я правильно розумію, що за виступили там християнські демократи, партія Меркель, сказала, що це от... І СПД. З альтернативою для Німеччини я не спілкувався.
зрозумілих причин. Я спілкувався з зеленими і з вільними лібералами. Вони теж були проти цього, і вони не довіряли навіть там урядовій коаліції, тобто уряду Німеччини. З іншого боку, я брав участь в зустрічах з урядом Німеччини, і вони дійсно запевняли на цих зустрічах, що вони просто роблять такий прямий перевод один до одного цієї європейської директиви в німецьке законодавство. Ну, з політичної точки зору, як інакше да. сказати? Вони можуть сказати тільки це, вони ж не скажуть, що ми будемо втілювати по-хитрому ту газову директиву, яку самі ж ми свого часу там лобіювали для всієї Європи. Ну, з одного боку. З іншого боку, дивіться, просто на щастя для України, на щастя тому, що ми зробили свій європейський вибір, європейські політики, вони можуть бути такими вітієватими, розумієте, але вони так брехати в очі, ну, в принципі, особливо, коли це уряди великих європейських країн, вони так не роблять. Якщо говорити про прямі наслідки, то це рішення, воно зобов'язує, от після нього, Північний потік-2, він повинен буде там поділити добування і транспортування, або щось там... Ну, щодо цього конкретного рішення, дивіться, Північний потік-2, він нічого не видобуває, але, але контролює його, відповідно, Газпром, який видобуває газ. Так ось, це рішення просто перекладає німецькою мовою і впроваджує в німецьке законодавство європейську директиву, яка каже, відповідно, що має бути застосований третій енергопакет. Тобто не має бути однієї групи осіб, яка контролює і видобуток з торгівлею, і, відповідно, транспортування газу. І європейський регулятор України, в який, наприклад, цей газопровід входить до її території, має це контролювати. Тому фактично просто що сталося, щоб, ну, простою мовою, уряд не робив ніяких виключень, або ніяко не підігрував Північному потоку на рівні імплементації цієї директиви, скоріш за все, принаймні, як ми це розуміємо. Але при цьому зберігаються ризики, що регулятор, тобто на рівні, ну, трохи нижчому, або там якомусь так паралельному до уряду, відповідно, він буде надавати якісь преференції Північному потоку-2. І теоретично він може... Так, він може закрити очі, очі. До речі, тут є конкретні ризики, тому що до цього часу цей же регулятор, Бундеснет-агентур, він приймав рішення на користь Північного потоку-2, наприклад, по опалу, які ці рішення наші польські колеги успішно оскаржували і в Європейському суді. Тобто вони доводили, що німецький регулятор був неправий. Тому є ризик того, що німецький регулятор знову буде неправим з точки зору рішення Бундестагу, але наївно сподіватися, що, ну, як це бджоли проти меду, що Єврокомісія, ну, що вона може виключити Німеччину з Євросоюзу, ну, які можуть бути політичні наслідки такої, ну, що вона може зробити Німеччині, головному гравцю Європейського Союзу? З одного боку, ну, потрібно бути реалістом і дорослою людиною і розуміти, що європейці і німці, зокрема, вони можуть діяти в своїх національних інтересах, які іноді співпадають з російськими інтересами, вони не зобов'язані діяти в українських інтересах, але все ж таки в переважній своїй більшості європейські політики – це порядні люди, для яких справедливість і правова держава – це є не імітація, це не питання, як просто електорату щось продати або зманіпулювати громадською думкою. Переважна більшість європейських політиків все ж таки розуміють, що це серйозні речі, і вони мають цього дотримуватися, принаймні тому, що так побудована їхня система за рахунок стримувань і противаг. Тому там певним чином ми можемо розраховувати все ж таки на верховенство права на терені Євросоюзу. І ми, наприклад, там ті ж наші перемоги в Стокгольмі, в Стокгольмському арбітражі, теж казали, ну, Газпром така потужна машина, і вони будуть лобіювати там, і вони будуть купувати, корумпувати той же Стокгольмський арбітраж. Ну, щоб ми розуміли, вони прийняли рішення проти Газпрому на десятки мільярдів доларів. Якщо б це були суди держави, де немає верховенства права, то судді просто отримували хабар, який там був би, не знаю, 1%, 0,1%, і прийняли б рішення на користь Газпрому, але цього не сталося. І мало того, як працює міжнародний арбітраж. Газпром дає одного представника, ми даємо одного представника, і потім голову арбітражного трибуналу призначає арбітражний інститут. Так навіть представник Газпрому
прийняв рішення не на користь «Газпрому», а на нашу користь. Тобто він також голосував за те, щоб відмінити цей «бери або плати», а там ціна питання $80 мільярдів для «Газпрому». Він також голосував за те, або приймав рішення разом з іншими арбітрами, щоб змінити ціну на газ, її зменшити. За рахунок цього ми фактично зекономили $2 мільярди. І він же приймав рішення щодо того, щоб компенсацію «Газпром» сплатив «Нафтогазу» за транзитним контрактом у сумі $4,6 мільярдів. І «Газпром» зараз апелює або оскаржує це рішення в апеляції, не дивлячись на те, що власний арбітр, який призначений був «Газпромом», приймав рішення проти «Газпрому». Так працює верховенство права. Я не кажу, що це у 100 випадках так працює. Ми бачимо з тим же німецьким регулятором, і дійсно є питання, але якщо фахово і правильно підходити до цих питань, то є механізми знаходження справедливості в Європейському Союзі. Тобто ви відкидаєте ці наївні українські інтерпретації того, що відбулося, тим, що в Ангели Меркель персональна зацікавленість в «Північному потоці-2», тому що її округу, де вона обиралася, це дасть великі податки і його сильно збагатить. Оці всі такі нюанси, ви вважаєте, що це не грало якоїсь вирішальної ролі? Мені здається, що це трохи так, я розумію, що це спрощення таке. Да. Я вам скажу так, наприклад, одна з людей, ключових гравців з Єврокомісії, яка відіграє важливу роль, і я ж казав, у нас консолідована позиція з Європейською комісією. Я можу сказати, що він дуже об'єктивно ставиться і до Росії, і до України у цьому питанні, але немає жодних підстав вважати, що він якось підігрує Росії. Тобто зараз він дійсно за справедливість. Так ось він народився в Грайсвальді, а це місто, куди входить Північний потік-1 і Північний потік-2. Тобто, просто за такою ознакою це було б дуже спрощено вважати, що Меркель, наприклад, там підігрує. Є інше питання, щоб ми всі розуміли. Скоріш за все, я просто не можу всі там видавати тайни, крім того, це я почув, це не що є підтвердження документальне. Росія ставить питання таким чином, що вона не буде транзитувати газ через Україну. І тому, якщо Німеччина хоче продовжувати отримувати російський газ, вона має погоджувати на Північний потік-2. Для німців питання отримання газу – це питання економічне, це питання екологічне, і це питання певним чином політичне, тому що німці вважають, що якщо вони будуть торгувати з Росією, це якимось чином буде сприяти тому, щоб Росія не перетворювалася на імперію зла, а якимось чином намагалася, принаймні, рухатися в бік цивілізації вільних країн західного світу. В них є для цього відповідна політика, остполітік, є політичні певні або історичні навіть коріння. Є німецький політик Віллі Брандт, який розвивав цю політику. Багато німців вважають, що вона була успішною, тому що за рахунок цього вони повернули східну Німеччину. Тобто є певні підстави вважати, що їхня точка зору, вона принаймні обґрунтована німецькою специфікою. З іншого боку, якщо вдаватися в уроки історії, можемо згадати і Бісмарка з його концепцією балансу сил, і також згадати, що пан Путін, який був резидентом КГБ у східній Німеччині, міг також сприймати таку філософію цього балансу сил. І тому і зараз, наприклад, Путін він не є якимось комуністом, наприклад, правильно? Він просто людина, яка вважає, що немає верховенства права в світі, і тільки сильна... Це вільна гра сил, так. Це вільна гра сил, і, відповідно, якщо Росія сильна, вона може порушувати міжнародне право, окуповуючи, анексуючи Крим. Так воно виглядає. І він каже, він вважає, що він вище цього, розумієте? Він, скоріш за все, не вірить в те... Вище цих різних правил. Так, бо ці правила – це просто вже наслідок цього балансу сил, розумієте? Цивілізований світ, він так не вважає.
вважає? Він вважає, що певні є права людини, які вищі за будь-які домовленості політиків, розумієте? Це просто людина народжується з якимись природними правами. Вони вірять в гуманізм, коли людина важливіша за державу, розумієте? Вона важливіша за державну владу, бо це найвища цінність – людське життя, людська гідність. Але це нова ідеологія. А є стара ідеологія того ж Бісмарка, який вважав, що ні, все визначається відповідно балансом сил. Ну, гаразд, але все-таки «Північний потік-2», який перша нитка вже запрацює буквально з перших днів Нового року. Він запрацює на повну силу найближчим часом чи ні? Ваш прогноз який? Мій прогноз, на жаль, що запрацює найближчим часом «Північний потік-2» на повну потужність. Що це означає для України? Що тобто Україна... українська ГТС – це брухт? Ні. По-перше, в нас є достатньо суттєве власне споживання, тобто транзит – це приблизно 90% товаротранспортної роботи української ГТС, але залишається 10 інших відсотків. Це достатньо серйозні обсяги. Україна велика за розміром країна, яка споживає багато газу, і цей газ транспортується українською ГТС. Також Україна видобуває газ. Тобто навіть без транзиту все одно нам потрібна ГТС, і все одно тому це не буде брухтом. Крім того, це моє особисте переконання, що Україна має збільшувати видобуток газу. Це відкриває для нас можливості навіть експорту газу і використання української ГТС для експорту газу. Україна може бути певним місточком між європейськими країнами, такими як, наприклад, Словаччина і Румунія. Тобто, наприклад, надлишок газу, який є в Румунії, тому що вони починають експортувати газ, можуть через Україну транспортуватися в Словаччину, а потім зі Словаччини в Австрію, в Чехію і так далі. Крім того, є певні інноваційні підходи до використання української ГТС. Наприклад, це вже така технологія, яка вистосовується і в Україні, це біогаз. Україна є великою аграрною країною, ми можемо не видобувати, а навіть не вирощувати, переробляти відповідно біоматеріал на газ і таким чином виробляти фактично газ. І ми можемо, мова йде про великі обсяги газу, відносно великі. Вони не можуть замістити транзит, але все одно... Це таки не 50 мільярдів кубів. Ні, це мова йде, скоріш за все, там на мільярди, про мільярди кубів газу. Також можуть використовуватися такі інноваційні технології, як для водню. Відповідно, водень може бути певним механізмом транспортування енергії. Тобто це не джерело енергії саме по собі, але це певний такий... медіум, або, як сказати, така технологія, яка дозволяє, відповідно, там, енергію, яка виробляє атомна електростанція, або, наприклад, якісь відновлювальні види енергії, які не споживаються, наприклад, вночі не потрібно. За рахунок цього можна виробляти водень, і, відповідно, цей водень можна зберігати, транспортувати українською ГТС, і потім або в Україні, відповідно, з нього вже потім виробляти енергію через так звані fuel cells, це такі паливні соти технологія, або транспортувати цей водень в Європу. В Європі зараз багато розмов про те, що для того, щоб екологічним був енергетичний баланс, потрібно, щоб більше було водню. Бо коли потім, відповідно, просто водень він виробляється з води, а потім, відповідно, після відповідної хімічної реакції, коли в цих паливних сотах, відповідно, відбувається реакція, наслідком цього теж є, відповідно, вода, яка ніяким негативним чином не впливає на довкілля. Але це теж, я не кажу про те, що ти може замінити нам транзит завтра або в наступному році. Я кажу про те, що все одно це не буде металобрухт, і все одно українцям буде потрібна ця система. Добре, 10% ми збережемо для цих потреб, а зрештою що? Їх законсервують, що з ними будуть робити? Оскільки це вже ось-ось, є якийсь план дій на випадок припинення транзиту? По-перше, якщо, наприклад, вдаватися в технічні подробиці, наприклад, є 4 труби, які зараз використовуються для транзиту. Якщо обсягів навіть буде в 10 разів менше, з точки зору технічної, іноді вигідніше використовувати всі 4 труби, тому що вони вже є. Тому що
буде менше витрати паливного газу при транспортуванні газу, буде щільність газу меншою, тому що буде менша кількість молекул газу на той же обсяг, відповідно буде менше тертя, відповідно потрібно затрачувати менше зусиль, або менше будуть втрати енергії для того, щоб транспортувати цей газ. Але я не хочу зараз там нікого напружувати законами гідродинаміки, просто кажу про те, що не все так просто, мова й не йде про те, щоб просто взяти і перетворити ГТС на металобрухт. Мало того, також зазначу, що навіть якщо б і це був металобрухтом, наприклад, з економічної точки зору не завжди навіть має сенс викопувати цю трубу, наприклад, бо вона там переважно є під землею, і потім здавати на металобрухт, витрати на там те, щоб її достати і потім зрівняти землю і все інше, будуть більше, ніж вартість, відповідно, там цього металобрухту. Але дивіться, зараз мова про металобрухт, вона, в принципі, не йде. Питання так не стоїть. Якщо хтось там дуже хоче, то збирачі металобрухту, вони чекають на цю можливість, відповідно, отримати багато металобрухту, не варто чекати на металобрухт від української ГТС. А ті, хто хочуть врізатися в трубу і красти газ, їм теж, очевидно, розраховувати ні на що буде. Ми кажемо про труби високого тиску. Врізатися до таких труб – це дуже така ризикована. Нікому не Сьогодні бажаємо. Хайко Маас, міністр закордонних справ Німеччини, зустрічався з своїм українським колегою Вадимом Пристайком і запевнив, що Німеччина в переговорах з Росією, зокрема, наполягає на тому, що і після 2019 року транзит української території повинен бути збережений. Ви, очевидно, розумієте, про що йдеться, про які обсяги. Я, до речі, займу вашу позицію. У вас вона була спочатку така більш скептична по відношенню до Німеччини. Тут я скоріше поділяю і можу з таким здоровим скепсисом сказати, що дивіться, я за мир у всьому світі. Я хочу, щоб всі люди були щасливі, всі люди були багаті, здорові і все інше. Але від того, що я це буду казати хоч кожен день, нічого не зміниться, на жаль. Можливо, щось зміниться, там хтось відчує якісь позитивні хвилі, які від мене відходять, але це не буде мати якогось такого суттєвого ефекту. Те ж саме тут. Тобто це просто це не тільки це певні політичні сигнали, але наскільки це політичні сигнали змусять Путіна, переконають Путіна. Ми маємо ставити до цього консервативно, щоб потім не було для нас розчарування, що ми казали, так німці ж нам щось обіцяли. Німці скажуть, ми казали, кажемо, що транзит має бути через територію України, але росіяни не хочуть. Що ми можемо зробити, розумієте? Свого часу Україна так само казала про те, що Північний потік-2 ніколи не запрацює. І всі політики, прем'єри казали ні. Я так ніколи не казав, до речі, завжди казав, що він запрацює, потрібно до цього готуватися. У мене такий вислів, що хочеш миру, готуйся до війни. Тому ставитися до того, що він не запрацює, там Газпром витрачає 10 мільярдів доларів, розумієте, тільки на підводну частину. І там якісь 50 мільярдів доларів на наземну частину, а ми кажемо, а він все одно запрацює, це наївно, розумієте, так не працює світ. Але, до речі, повертаючись до німців, німці так само кажуть, що не має бути окупований Крим і не має бути окупований Донбас. Поки там, якщо ми подивимося на останні 5 років, нам це не дуже допомагає. З одного боку. З іншого боку, допомагає, тому що якщо б німці це не казали, не було б набагато гірше. Не було б нам на що посилатися і казати. І санкції, і все інше. Тобто це якимось чином впливає, це стримує. Але це англійською мовою, як вони кажуть, це не silver bullet, тобто це не якась срібна куля, яка ось одна куля все вирішить. Тобто позиція Німеччини є важливою, але ми маємо розуміти, що просто за рахунок цього давайте нічого не робити, бо німці нам обіцяють, відповідно, що буде транзит збережений. Це неправильно. Тобто немає ніяких там європейських пропозицій, таких, що ми домовимося з росіянами, що там 10-15 мільярдів на рік через вас буде прокачуватися і якась там роль труби збережеться. Немає таких політичних якихось. Ми чули про те, що дивіться, ми розмовляли, є там певна політична згода на те, щоб якісь певні обсяги, називалося 10-15, це скоріше так називалося, що російська позиція. Німці казали про 20-30 мільярдів кубів. Але це все, чесно кажучи, нерелевантні розмови, або які не мають якогось практичного застосування. По-перше, на яких умовах?
Тобто безкоштовно ми маємо це транзитувати. Це вони будуть сплачувати за транзит 10 мільярдів або 20 мільярдів, так само, як вони сплачують за 90 мільярдів. А тут же важливе питання. Дивіться, що таке ГТС? Це такий так званий основний засіб. Це як будинок, наприклад, або як готель, наприклад. Так? Якщо вам потрібно весь готель підтримувати в гарному стані, то ваші витрати від того, що живе хтось в одному номері або живе у всіх номерах, витрати трохи змінюються, бо, наприклад, там не потрібно постіль міняти кожен день, наприклад, так, або там через день. Але в дрібницях. Тому що загальні витрати, вони особливо не змінюються. Як я казав, для нас по трубі, наприклад, що транспортувати 10 мільярдів, що 90, ми все одно використовуємо всі наші труби, розумієте? Трохи менше паливного газу, так, щоб ви розуміли, пропорція так званих змінних витрат до постійних витрат. Змінні витрати – це 20-30%, постійні витрати – це, відповідно, 70-80%. Тому, якщо росіяни кажуть, ми будемо менше транспортувати, ми кажемо, наші постійні витрати від цього не зміняться. І ми все одно маємо покривати всі наші постійні витрати, пов'язані з транзитом. От для нас що важливо. Тому просто ці розмови про якісь обсяги, вони в економічному сенсі, принаймні, недостатні для того, щоб робити якісь висновки. Далі, що росіяни кажуть, зараз, наприклад, вони ж офіційного листа написали, що ви відмовтесь від 3 мільярдів доларів, які вони нам вже винні, які ми реально можемо отримати вже наступного року. Зробіть якимось чином так, давайте разом звертатися до Антимонопольного комітету України, щоб нам прибрали штраф Антимонопольного комітету, а там більше, ніж 5 мільярдів доларів плюс відсотки. І повністю заберіть, відповідно, свої позовні вимоги в новому арбітражі і свою скаргу в Європі щодо порушення антимонопольного законодавства з боку «Газпрому». Якщо такі умови ставляться, то 10-15 мільярдів або 20-30 мільярдів вони не є варіантом, який навіть економічно є прийнятним для України. Бо просто ті гроші, які вони кажуть, вони можуть нам сплачувати за транзит, це менше, ніж ми і так маємо в них отримати просто у рахунок погашення боргу. Крім того, ці кошти не покриють наші навіть постійні витрати. Тому ми кажемо, що, дивіться, ми не хочемо якихось там прибутків. Ми просто хочемо, щоб ви виконали рішення вже прийняті з арбітражів або там міжнародних судів. Ми хочемо, давайте ми можемо конструктивно обговорювати форму виконання, гроші, газ, там різні є форми. Ми хочемо, щоб просто ви покривали наші витрати, пов'язані з транзитом. І ми хочемо, щоб ви не зловживали своїм становищем домінуючим на ринку Європи. І, відповідно, привели все у відповідність до європейського законодавства про захист конкуренції. Ми ж хочемо щось досить нормальне, пристойне, скромне. Ми не хочемо нічого такого, що люди скажуть, навіщо ви це робите, це неконструктивно, це абсурдно, як кажуть там росіяни, або щось таке надлишкове. Тому і це європейці розуміють, європейці погоджуються з тим, що те, що ми просимо, це повністю обґрунтовано, повністю обґрунтовано. Наскільки з таких опосередкованих ознак можна зробити висновки, що росіяни досить чутливі до рішень міжнародних судів, і навіть нинішній процес з поверненням бойових кораблів, які все-таки повертають, видаючи це за подарунок, але ми розуміємо, що їх тримання для росіян було б політично набагато більш неприємним фактом, оскільки це дозволяє арештовувати майно по всьому світу, арештовувати судна Російської Федерації, то і судячи з реакції на стокгольмський арбітраж, там чутливо ставляться до цих питань. Але все-таки, наскільки я розумію, укладати угоду принаймні про транзит буде вже новий оператор ГТС, не Нафтогаз, а от нова юридична особа якась, яка буде це ми так хочемо, контрольна уряду. Принаймні, ми ухвалили відповідні закони. Так, а «Газпром» нам надсилає листа Нафтогазу і каже, давайте з Нафтогазом продовжувати контракт на транзит поточний або укладати новий. І ми зараз готуємо відповіді, але ми в цій відповіді вкажемо на те, що, дивіться, за українськими правилами, за європейськими правилами новий контракт можна укладати тільки з новим оператором. І ми маємо враховувати позицію українського уряду, пана Оржеля, який каже, що ці умови є неприйнятними. Що це означає? Що Україна не буде змінювати своє законодавство, яке дозволить
Нафтогазу виконати ці вимоги Газпрому. Тобто ми просто вказуємо на те, що дивіться, ми не можемо, навіть якщо б ми хотіли би, ми просто не можемо, не дозволяє українське законодавство, європейське законодавство так робити. А уряд каже, дивіться, для нас є неприйнятною позицією, коли ми маємо змінювати українське законодавство не у відповідності до європейських вимог, а у протилежному напрямку. І якщо на додаток це ще невигідно економічно Україні. Ну, взагалі, варто було так поспішати з цим анбандлінгом, зважаючи і на незакінчені судові процеси, арбітражі, і на цю ситуацію з угодою, яка закінчується в кінці цього року. Може, не варто було поспішати з цим? Так, ми не поспішали. Анбандлінг – це відокремлення діяльності з транспортування газу від інших видів діяльності. Ми за нашими міжнародними зобов'язаннями, які, до речі, прийняв на себе ще уряд Азарова, коли Янукович був президентом, бо ми підписали, Україна підписала відповідний договір міжнародний про приєднання до енергетичного співтовариства у 2011 році, мені здається. І ми мали вже давно, вони взяли на себе відповідальність, відповідно зобов'язання відокремити діяльність транспортування газу. І Україна мала давно вже виконати ці зобов'язання. І ми їх дотепер не виконали. Зараз кажемо, що виконаємо до 1 січня. Тому поспішати у випадку, коли ми вже запізнилися на роки, і порушили свої зобов'язання, можливо, це не дуже такий доречний термін. Але дивіться, якщо ми хочемо бути цивілізованими, успішними людьми, ми маємо дуже обережно ставитися до тих зобов'язань, які ми на себе беремо. Все-таки, в реальності, ні ви, ні я, ми не розуміємо, хто буде цей новий оператор ГТС, підпорядкований Міністерству фінансів, фізично, хто ці люди. Можливо, вони візьмуть і підпишуть те, що в нормандському форматі лідери там погодять. Дивіться, просто практичний досвід, не слова, а конкретні речі. Грати з європейськими правилами вигідно для України. Поясню на конкретному прикладі. 2014 рік. Газпром перериває поставки газу за контрактом, який був таким політичним, який не відповідав європейським правилам. Нам всі кажуть, що немає альтернативи Газпрому, потрібно домовлятися з Газпромом, навіть каже єврокомісар Оттінгер тоді. Було таке. Ми кажемо, окей, ми будемо домовлятися з Газпромом, спробувати, за якимись прозорими, нормальними, справедливими правилами, але нам потрібно підстрахуватися, як я кажу, хочеш миру, готуйся до війни. І нам потрібно мати можливість на європейському ринку купувати достатні обсяги газу без Газпрому. І ми йдемо на європейський ринок, було багато перешкод, ми їх всі долаємо, будуємо новий інтерконектор зі Словаччини, міняємо внутрішнє законодавство, міняємо повністю практику в Нафтогазі, як купується газ. Раніше ми купували на кордоні в доларах за 1000 кубів, починаємо купувати в євро за мегаватт-години на віртуальній торговій точці в Словаччині. Ми ніколи цього не робили. Там у нашої таможні митниці був розрив мозку, розумієте, коли ми прийшли з цими контрактами. Але все зробили. У лічені місяці ми забезпечили країну достатнім обсягом газу для того, щоб ми могли пройти зиму без росіян, без російського газу. І тоді ми прийшли на переговори і сказали, а ми вже можемо, в принципі, без вас. Або ми домовляємося на нормальних умовах, справедливих, або ми взагалі не будемо брати ваш газ. От тоді тільки ці перемовини, які були нерезультативними впродовж півроку, призвели хоч до якогось результату, і ми уклали тоді так званий зимовий пакет. Ми цього домоглися, по-перше, тому що в нас була команда компетентна і фахова, і віддана своїй справі, але по-друге, тому що був європейський ринок, на якому люди грали за правилами. Логіка зрозуміла. І Газпром хотів заблокувати поставки газу з Європи, він не зміг, бо там є працюючий ринок, де правила переважають. Вони хотіли там і корумпувати, і залякати, все що завгодно зробити, але вони це не змогли зробити. Тому той же анбандлінг або відокремлення оператора за європейськими правилами – це просто як грати в футбол за правилами. Якщо ми хочемо брати участь у чемпіонаті Європи, у чемпіонаті світу, отримати відповідні призові за те, що ми перемагаємо, потрібно грати за правилами. Від цього виграють всі, розумієте? І гравці, і глядачі, і УЄФА, ФІФА, якась асоціація. Тобто потрібно... Що не так з цим законом? Юлія Тимошенко заявила про те, що він фальсифікований на стадії вже після голосування.
Що там відбулося? Про що я спробувала розібратися в цій темі, але от відверто кажучи, мені забракло компетенції зрозуміти, в чому суть підміни. Що там відбулося взагалі? Можете пояснити так, щоб на пальцях для чайників? Ну, там якісь процедурні моменти, які пов'язані з регламентом роботи Верховної Ради, які я, чесно кажучи, навіть не можу коментувати. Навіть вона скаже, що це змінює суть законопроекту. Ну, взагалі ні. Крім того, щоб ми розуміли, ну, цей закон, який прийняли, це навіть не якийсь такий новий закон про відокремлення. Ми в 2015 році прийняли закон про ринок природного газу, який чітко прописує, що має бути відокремлення, це анбандлінг, і як воно має відбуватися. Вся фракція Юлії Володимирівни Тимошенко, БЮТ, ну не в повному складі, але переважною більшістю голосів, голосували за цей закон. Юлія Володимирівна там утрималася, не була на проголосуванні, вона не голосувала за, але і фракція голосувала за цей закон. Тому закон вже був. І те, що приймалося зараз, це просто такі додаткові нормативні акти, які дозволяли на практиці реалізувати вимоги закону про ринок природного газу. Тобто це був технічний закон. От, чесно кажучи, наприклад, там, нам важливо було, я там сам цим займався, наприклад, переконувати наших європейських колег з одного боку, колег з Нафтогазу з іншого боку, щоб знайти компроміс. Бо, якщо ви пам'ятаєте, був заблокований процес цього анбандлінгу і була суперечка між Нафтогазом і попереднім урядом Гройсмана. Тому він не відбувався впродовж 2 років. Хоча був закон, і він мав відбуватися. І за цей час вже був негативно налаштований секретаріат енергетичного товариства. Багато міжнародних партнерів вже почали звинувачувати Нафтогаз у саботажі з одного боку. З іншого боку, Нафтогаз теж мав... Нафтогаз теж казав, що це буде заважати судитися там і деякі моменти. Так, але потім, оскільки я, наприклад, веду ці арбітражі, то це я наполягав на тому, що анбандлінг, як ви самі кажете, іноді це просто така річ, формальність. Він не має заважати нам отримувати реальні гроші ні за транзит, ні за рішеннями стокгольмського арбітражу. Бо реальні гроші, мільярди доларів, вони все ж таки мають більше значення, ніж іноді якісь папірці. Але коли я, наприклад, почав розбиратися в деталях, я зрозумів, що люди просто не можуть знайти спільну мову. Немає ніякого протиріччя. Те, що хоче Нафтогаз, це абсолютно нормально вписується в європейські правила. Ми ніколи не хочемо чогось такого, що не відповідає європейським правилам. І те, що хоче міжнародна спільнота, там секретаріат енергетичного співтовариства, Світовий банк, теж відповідає європейським правилам. Потрібно просто було сісти і домовитися про те, щоб знайти варіант, який є реальним для імплементації. І на цій стадії, наприклад, я там брав активну участь для того, щоб знайти цю спільну мову, і у вересні ми цю спільну мову знайшли. Після цього це вже питання було технічне, просто імплементації, як зробити так, щоб в українському законодавстві внести зміни, щоб технічно можна було реалізувати те, що хотіли реалізувати багато років, і щодо чого знайшли консенсус фахівці як з українського боку, так і з європейського боку. Тому, чесно кажучи, ці всі формальності, процедурні моменти, мені здається, що вони є не тільки другорядними, вони, в принципі, є необґрунтованими, особливо в таких важливих питаннях, як питання, з одного боку, збереження транзиту або отримання компенсації багатомільярдної, щоб ми розуміли компенсацію, яку ми вимагаємо в новому арбітражі, яка пов'язана з можливістю втратою транзиту, є 11,8 мільярдів доларів. Це дуже серйозна сума для країни. Так ось ці формальності, вони не мають заважати Україні або зберегти транзит, або зберегти можливість отримати компенсацію, якщо цей транзит буде втрачений. Я у вас завжди соромилася запитати, можете не відповідати, якщо бажаєте, я зрозумію. У вас давно хотіла запитати про ваші економічні дискусії з вашою мамою, лідером прогресивної соціалістичної партії. Ви людина ліберально-ринкових поглядів, абсолютно, як то кажуть, російською мовою до мозга костей. Ваша мама навпаки прихильник стратегічного союзу з Росією і, в принципі, зовсім протилежних економічних поглядів. Хто кого з вас може переконати? Ви взагалі дискутуєте на все те, що зараз відбувається?
Ну, практично ні. Іноді там, бо ми домовилися давно вже на політичні такі теми макроекономічно не дискутувати. Іноді нам це не вдається робити, але це відбувається там раз на 3 роки, наприклад, коли ми зриваємося і все ж таки щось обговорюємо. Але тут уточнення, моя мати є прихильницею радянських поглядів. Вона вважає, що радянська система, планова економіка, вона є кращою. Да? Вона була там найкращою студенткою в радянській системі. Вона стала доктором економічних наук, професором статистики ще з радянських часів. Вона, в принципі, є непоганим фахівцем в цій радянській системі, але от вона вважає, як фахівець такого радянського складу, що це найкраща система, ніж будь-які інші системи. Вона підтримувала стратегічний союз з Росією, тому що це така ідея радянська, міжнародного інтернаціоналу, коли всі країни, які відповідно, в яких перемагає ця радянська система, вони мають об'єднуватися проти якогось поганого капіталістичного світу. Зі свого боку, ця ідея навіть модною стає зараз в багатьох на жаль, бо я не є прихильником цієї ідеї. Я теж дуже багато вивчав економіку, вивчав як в Україні, тобто радянську систему ще. Ну, крім того, щоб розуміли, в мене вдома там від батьків були такі стоси книг з радянської системи, радянська економічна школа, що я теж це мав читати, не було іншого вибору, розумієте? Але крім цього, я навчався за кордоном, я бачив іншу систему, і для мене очевидно, що західна сучасна економічна система є набагато більш ефективною, справедливою і кращою, ніж радянська система. До речі, я не є якимось таким радикальним лібералом. Я вважаю, що у держави є дуже важлива роль. Це забезпечення ефективності ринку. Бо ринок – це не базар. Він стихійно не створюється. Не сам себе повинен ринок регулювати. Так, має бути дуже сильна держава, яка може регулювати ринок так, щоб він був ефективний. Це дуже серйозна роль. Українська держава наразі не спроможна забезпечити ефективність ринку. Тому нам потрібно набагато більш ефективна держава, щоб вона могла створити і забезпечити набагато більш ефективний ринок. І в нас ці спори є з матір'ю. Іноді там ми там можемо обговорювати там. Ну, вона, мені здається, як багато таких прихильників радянської системи, вона трохи застрягла в минулому. Тобто ми з нею там обговорюємо Хайека там або там інших Кейнса, які вже давно померли, які не є в принципі, ну, історично вони дуже суттєві постаті, але в сучасній економіці люди обговорюють інші теми. Але з мамою я не можу обговорювати сучасних економістів, тому мені приходиться обговорювати несучасних економістів. Це проблема всієї радянської школи, що вони просто застрягли, вони вважають, що ось було погано, а потім прийшов Маркс, і відповідно після цього єдине, що хороше, це тільки Маркс, розумієте? І вони можуть тільки критикувати ті, хто критикував Маркса. А я кажу, що можливо там 100 років тому, наприклад, теорія Маркса, вона була чомусь обґрунтована. Теж є питання, але 100 років тому і зараз це різні часи. Тому що світова економіка, західна економіка, вона еволюціонує. І ті проблеми, на які вказував Маркс, вони вже давно вирішені на Заході. Тому ми можемо їх критикувати. Ми можемо критикувати гужевий транспорт, розумієте, що коні, вони погано там транспортують якісь грузи. Ну, можемо, але навіщо, коли вже є набагато більш сучасні методи транспортування вантажів і людей. Я змушена залишити ще безліч уточнюючих питань за дужками сьогоднішньої розмови. Сподіваюся, це компенсувати якимсь чином ще. Дякую вам. Дякую. Юрій Вітренко. Завжди приємно до вас приходити. І Дякую. мені теж. Виконавчий директор НАК «Нафтогазу України» був гостем нашої програми. На цьому ставимо крапку. До зустрічі рівно за тиждень. І дякую, що були з нами.